Привіт! А ви знаєте, як ім'я впливає на особистість, характер та здібності людини, якій воно належить? От, наприклад, у всіх Степанів в житті все йде навідмінно. Про історію та особливості цього імені розповім вам я, Катя Дировацька. Буде цікаво, не прогавте! Ім'я Степан, на превеликий жаль, зараз не дуже модне. Хоча, може, це і є його особливість. Дитина, яку називають Степаном, часто у центрі уваги. І найперше через те, що її ім'я не таке загальновживане, а тому викликає цікавість у людей. Дехто думає, що ім'я Степан просто кувате. Але не зважайте, це неправда. Дорогі Степани, ваше ім'я чудове. Варто сказати, що Степани мають легку вдачу і особливо не переймаються через дурниці. Весело і з гумором переносять все, що відбувається навколо. Адже Степан любить себе і всі незручності переводить на гумор. Гарна риса, чи не так? Степани довго не тримають зла ні на кого і мають дуже оригінальний підхід до життя. Закрилися одні двері, постукаємо в інші. Конфліктні ситуації носій цього імені переносить теж досить легко. Просто не бере проблему близько до серця, ніколи. Але не все так гладко. У народі кажуть, що Степани часто легковажать із виконанням домашнього завдання, тому у цьому їх варто контролювати. Степану дуже важко займатися нудною та тривалою у часі діяльністю. Він дуже непосидючий. Тому його прагнення дізнаватись нове можуть відкрити багато можливостей. Його сильні сторони – наука, література, мистецтво та туризм. Частота, з якою зустрічають чоловіків з таким ім'ям, щоразу росте, і вони займаються зовсім різними професіями. Проте дещо спільне у них є. Вони із захопленням розповідають про свої історії на межі вигадки і реальності, і дуже вміло це роблять. Отож кажуть, що Степанів виходять дуже талановиті письменники. Я прочитала, що з давньогрецької це ім'я перекладається як корона і вінок. У давній Греції лаврові вінки вдягали тільки переможцям чи тим, хто мав владу. У багатьох Степанів проявляються риси надзвичайного впливу на інших людей. Тобто вони вміють керувати людьми та багато вимагають від інших. Степан любить родину, тобто він люблячий син і завжди допомагає батькам по господарству. Любить компанію друзів і рідко свариться з іншими. А ще він щедрий на подарунки, дружить легко і безтурботно. Є у Степана кілька негативних рис, які він часто приховує. Це те, що він вважає себе кращим за інших. Щоб не виглядати кумедним чи безпорадним у складній ситуації, він починає хвалити себе чи кепкувати себе. Ім'я, звичайно, має вплив на людину. Але більше риси особистості залежать від виховання. Тобто, якщо маленького Степана добре виховали батьки, він розвине стільки позитивних якостей, що негативним просто не буде місця. Оптимістичний, надійний, добросерний. Кожному з нас не завадить мати такого друга Степана, аби життя стало цікавішим. З вами була Катя Дировацька. Ще раз вітаю всіх Степанів та Стефанів з іменинами. Будьте розумними, па-па!